Аеропорт Рима перетворився на аукціонний дім. З молотка пускають забутий туристами багаж. Кожен лот містить від 5 до 10 валіз, а коштує близько 75 євро. Що саме знаходиться всередині, покупці не знають. Проте ображених майже немає. У валізах часто знаходять фотоапарати, ноутбуки та золоті сережки. Аукціон проходить вперше. Попри це користується популярністю. Багато пенсіонерів і перекупок з'їхались поживитися за рахунок забудькуватих пасажирів.